Новий спортивно-реабілітаційний центр в Ужгороді прийняв перших пацієнтів. Це люди з інвалідністю та військові. Створення об'єкту тривало цілих 10 років. Громадські активісти довго шукали однодумців, а згодом і спонсорів. Чи все задумане їм вдалося зробити, розкаже Мар'яна Мартин. Є кабінет лікаря. Тут це місце першого візиту для пацієнтів. Це вертикалізатор, це масажний кабінет з можливістю проведення різних масажних методик. А це кабінет у нас лікувальної фізкультури, кабінет ЛФК, які всі знають. І ми маємо тут певний набір тренажерів. У кабінеті фізичної підготовки нового спортивного реабілітаційного центру імені Олега Кравця в Ужгороді чимало тренажерів. Всі вони готові до роботи, як і 8 медиків, які безкоштовно зголосили. Силися працювати з відвідувачами центру. Понад 400 чоловік мого колективу погодилися підтримати, і вони будуть працювати тут вахтовим методом, по дням, по чергуванням. Нам дуже потрібна підтримка, щоб ми могли, крім ентузіазму, мати так само можливості придбати витратні матеріали, а також годувати наших героїв. Спортивно-реабілітаційний центр в Ужгороді збудували на місці колишньої котельні. Ініціатор його створення Олександр Лизанець згадує, в якому стані була будівля. Тут була котельня. Стара, мусорі тут, бомжі жили. Тут члени організації вбирали тут мусор. Тут і холодильники старі були, і тут все. І бачите, як Бог дає. Котельню активісти отримали в оренду ще 10 років тому. Щоб реалізувати проект центру, оббивали чиновницькі пороги не один рік. Виготовили проєктно-кошторисну документацію. У нас багато хто відмовляв, що це дуже великий, амбітний проект, що не потягнемо, що ми прості громадські активісти, що без якихось там інвесторів за плечима, але ми вирішили ризикнути. Ну і це питання вдалося в вересні 2014 року протягнути на сесії і надали на 49 років в оренду під 1 гривню будівлю. Ну, почалися пошуки грантових програм. Спочатку вдавалося знаходити поодиноких спонсорів, а в 2016 році амбітні плани зрушили з мертвої точки. Чоловіки змогли добитися фінансування із Державного фонду регіонального розвитку. Тоді привели до пуття стіни будинку, зробили водовідведення, провели електрику. Тут були кошти з міського бюджету, з обласного бюджету і з Державного фонду регіонального розвитку в сумі 11,5 мільйонів. І це так десь добре сталося, що їм вдалося цій організації залучити міжнародних спонсорів, донорів. 600 тисяч доларів для облаштування медичної частини центру надали міжнародні донори. Спонсори закупили частину реабілітаційного та спортивного обладнання. Едуард Залеський теж підтримував проєкт будівництва центру від початку. Нині, як військовий, він ще більше розуміє, наскільки важливим є подібні реабілітаційні заклади. Як учасник бойових дій, я досить добре знаю, що таке адаптація до нормальних умов з лінії фронту. І на сьогоднішній день все більше і більше моїх побратимів, ветеранів, хлопців, які сьогодні захищають нашу Україну, потребують соціальної, психологічної адаптації. Таких центрів повинно бути в Україні багато. На тепер центр уже приймає перших відвідувачів. Да, тяжко робити? Так. Не дуже? Середньо. Середньо, да. А швидкість яку тримаєш? Добре. Мене спастика дуже мучить її, як так силові тренажери позаймаюся, а силових потім спастика менше. Наразі тут проходитимуть реабілітацію 30 відвідувачів. Це люди з інвалідністю, військові. Але роботи в центрі повністю не завершено. Треба ще обладнати спортзал. Тут потрібно ще зліти стяжку і покриття зробити. І покращити стелю, і освітлення, і зробити, і вітішку зробити. Я вірю, тому що я тут живу. Коштів для облаштування центру потрібно ще чимало. Частково допомогти зголосилася мерія. Олександр Лизанець і всі його колеги вірять, що знайдуть іще небайдужих, щоб спортивно-реабілітаційний центр, аналогів якому немає на Закарпатті, запрацював наповну. З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».